Скільки б не збігло років, для таких людей, як ветеран Великої Вітчизняної війни, кавалер орденів слави Олександр Якович Мірошниченко, пам'ять про бойових побратимів, пам'ять про війну, то пам'ять серцем. З нею він живе, з нею зустрічає кожне свято великої перемоги. Зустрічає з радістю і водночас з великим болем за тими, хто віддав своє життя за сьогоднішнє мирне сьогодення. Ось тут, в цьому затишному будиночку на околиці Новоукраїнки, і живе разом з дружиною Вірою Андріївною, герой нашої передачі. Про хоробрість і відвагу колишнього фронтовика Олександра Яковича Мірошниченка можна було б розповідати годинами. Сьогодні ж мова піде про велич його душі. Душі, що і через піввіку зберегла вірність і відданість своїм фронтовим побратимам, більшість з яких, на жаль, так і залишилося лежати в землі, яку вони захищали. На вівтар визволення рідної батьківщини покладені життя 19-річних, 20-річних юнаків, з якими товаришував Олександр Якович Мірошниченко, з якими йшов пекельними дорогами війни, яких втрачав на цих фронтових дорогах. Ось і піднімаються на шляху бойових дій 125-го стрілецького полку, з яким пройшов бойовий шлях до Чехословаччини, гранітні обеліски. Обеліски воїнам-визволителям. Я війну закінчив самим молодим. Я війну закінчив, мені ще не виповнило повних 20 років. Тобто ви пішли на війну майже хлопчиком, так? У 18 років, у 17 з половиною. І коли ми зустрілися в перший раз у цьому селі, відвідали три братських могили, на першу могилу ми пішли, а на другу, а на третій мене вже під руки від могили виводили. Я був настільки знервований. Хвильований. Все пройшло перед очима. І я, коли повернувся додому, мені це спокою не давало, і вирішив там, де, між іншим, на війні, майже у могилах, я не бачив, щоб ховали, мені не приходилось бачити. Отак от дороги оттягнуть подальші, десь прикриють чимось, а що далі було, трофейні команди не в змозі були всіх поховати. І, між іншим, за всю війну ми однополчанина свого, тільки одного поховали 14 травня 45-го року в Домовині, коли нам у Чехословакії, в теперішній Словакії, сільські жителі дали домовину, і ми його на цвинтарі поховали, Сашу Кюні, фіна по національності. Може, хто скаже, що війна ж закінчилась. На тим участку ділянці фронту, де ми були, війна закінчилась 14 травня. Оскільки останнього з дивізії ми поховали 14 травня 45-го року. Ми вважаємо, що ця війна на тім ділянці закінчена. Тобто вже була офіційна перемога, але війна, по суті, ще не закінчилася, тому що люди ще гинули. Гинули, оскільки було дуже багато оточено ворожих військ, і всі хотіли вийти, щоб здатися американцям у полон. І
збирались організовані загони і напролом пробивалися, і невідомо, звідки вони можуть з'явитися, і тут ми несли втрати. Олександр Якович, а скажіть, будь ласка, все-таки скільки пам'яток, скільки пам'ятників ви звели, ну скажімо, самостійно, без допомоги? Перша задумка, це звертаюся знову до село Туріля. Коли походив там, по цих місцях, і почував себе, що я щось винен кому-то, що я неправильно живу. Що ви залишилися живим, а хтось полів, так? Так. І потім ми збиралися майже кожен рік у цьому селі, але завжди на День Перемоги, коли дерева вже росли, були вже з листям. Потім я закупив на українському лісорозсаднику дерева, берези – символ Росії, каштани – символ України, липи. От. І відвезли, списалися з однополчанами, але на превеликий жаль, майже ніхто не приїхав на посадку цього дерева. І біля будинку культури, де було вільне місце дуже велике, усім селом зійшлися і... Посадили алею слави, так? Алею пам'яті. З нагоди 30-х роковин звільнення села Турії від німецьких фашистських загарбників. Пройшло більше року, і я думаю, а що ж там написати, яку ж подію, таку, що вона пов'язана з вітчизняною війною, і пригадав такий випадок, який стався трагічний в 41-му році. Біля села Підвисокого у 41-му році поет, який був кореспондентом армійської газети 6-ї армії, Євгеній Долматовський, попав в оточення. Їх привели, він був поранений в голову і в руку. І коли їх вели етапом із Уманської ями на Гайсен, йому вдалося утекти з полону. І він потім написав «Зелена брама». Євген Долматок. Так, написав. Про ці історичні події, незабутні події. Так. І перший видання цієї книги мені вдалося випадково. Я був на роковини звільнення Голованівського району від фашистських загарбників і їхав автомобілем до Новоукраїнки. І на дорозі попросив нас один підполковник міліції підвести. Ну, я йому сказав, що так і так, я де не можу знайти книжку «Зелена брама». Він записав мій адрес, і я йому дуже щиро вдячний по цей день і прислав мені цю книгу. А з самим Євгеном Долматовським ви зустрічалися хоч раз у житті? Зустрічалися. І зустрічалися. Перша зустріч була в Новоукраїнці, де він мені подарував першу книжку свою. Але про це трохи пізніше. І пройшло рік, може більше, як посадили ми цю алею пам'яті бойових товаришів. Я написав листа. А наша дивізія у 44-му році звільняла
від ворога території, ту, де Долматовський попав оточення в 1941 році. І я про це йому написав. І, а перед цим мені трапилась книжечка, бібліотека журналу «Огірньок», маленькі книжечки, у якій Євгеній Долматовський перевів, перекладав на російську мову віршів поетів-антифашистів. І я натрапив на такий вірш норвезького поета-антифашиста Нурдаля Грія. Оскільки з ворогом боролись не тільки Радянський Союз та союзники наші по цій боротьбі, а й інші народи, то Нурдаль Гріх, норвежський поет, у 1943 році у складі інтернаціонального екіпажа на канадському бомбардувальнику летіли бомбити Берлін. І коли вони летіли на це завдання, їх зенітним вогнем артилерії збило літака, і вони всі загинули. І я використав у перекладі Долматовського вірші цього Нурдаля Гріга, і перші, на першому обелиску такі слова. Кожний, хто знав їх живими, пам'яттю етой багат, мужество, доблесть, наслідством дітей погибших хранят. Я відправив потім фотографію з цього обелиска з цими словами Долматовському. Він цей матеріал відправив у товариство Норвегія СССР, де він був опублікований у журналі «Восло». Потім Долматовський пише, що він лишився без фотографії, вона йому так дорога, і пише мені, що це перші слова іноземного поета на радянському обеліску. Так виникла ідея ставити на місцях найжорстокіших боїв, боїв, яких загинули його фронтові друзі, гранітні обеліски. Піднялися вони в Капітанці, де геройськи загинув 19-річний лейтенант Сибіру Борис Ліпатов, в Турії, де і в 41-му році, і весною 44-го радянська армія зазнала величезних втрат. В цей же час зав'язалося листування з відомим поетом Євгеном Долматовським, учасником Тур'янських подій 41-го року, з автором документальної повісті про одну із перших битв Великої Вітчизняної війни, повістю «Зелена брама». Листування, що стало основою для міцної чоловічої дружби, дружби фронтовиків. Я розумію, Олександре Яковичу, що зводити ці стели, ці пам'ятки загиблим вам було дуже важко. А чи допомагали вам в цьому? Безумовно. Я дуже вдячний і виношу щиру вдячність колективу Капустінського гранітного кар'єра «Кіровоград Гранітком'єкс». Особливо Михайлу Івановичу Печу, головному інженеру, колишньому директору цього об'єднання Ковальову Віталію Павловичу, який зараз там не працює. Потім велика вдячність головному механіку кар'єра, лісовому Миколі. На жаль, по батькові забув я. А так дуже сприймували.
А той пам'ятник, я мені в основному, будемо говорити, як на суботниках виготовляли вони, от таким методом, ну, народної будови, будемо так казати, допомагали. Я їм дуже вдячний і колективу, і бажаю їм успіхів на подальші. І тепер готую. Думали відкрити на 55-ту роковину Дня Перемоги, але трошки не впорались. Окремі райони дуже недружно беруть участь, але обов'язково відкриємо на День Залізничника. А де ви хочете його встановити, цю стелу? Залізничне сполучення під час січня 44-го року на напрямку Знаменка-Шевченково було відновлено лише до станції Цибулево. А в січні командування прийняло рішення оточити Корсунь-Шевченківське вороже угрупування. А на той час була непролазна багнюка. Даже кінь без вершника не мог і подолати ту багнюку, і коні вмирали з великими муками. Тяжко було дивитись на них, прямо в колії вмирали. Ви все це бачили? Ви там брали участь в цих боях? Я бачив, як люди з навколишніх сіл організували живий ланцюг і від станції Цибулево на відстань до 60 кілометрів, від села до села, старі, малі, хто тільки мог, скільки мог, від села до села носили все, що необхідно було для фронту. Німецьке командування ніколи не думало, що радянські війська можуть піти під час такого безбережжя в наступ. Але вони прорахувалися. Тобто боєприпаси носили, мабуть? Все, що необхідно для фронту. І харчі, і боєприпаси, снаряди, міни. Все, що було необхідно. А назад навіть порожні ящики з-під патронів виносили, щоб відправляти в тил за новим доповненням. І ті люди, хто брав участь, набагато менші за мене, багато їх зараз це є живих, відгукнувся. Я звертався через обласну газету «Народне слово», але журналісти, на превеликий жаль, не проявляють ентузіазму, не встановлюють такі особи. А це ж справа не така вже і складна. У сільраді опитати, хто брав участь, запишуть їх і подадуть такі. Нам треба сюди гроші для цього справи. Це вже увіковічнити імена живих, не полеглих. І було б доцільно нагородити їх медаллю 55 років перемоги у Великій Вітчизняній війні, тих, хто брав безпосередньо участь. Вони того заслуговують? Обов'язково. А тепер цей пам'ятник, оскільки ми не встигли через те, що в Олександрівському районі не активничають, зробили з цього трагедію, що це такий комплекс дуже великий. Між іншим, безкоштовно мені виготовили його, не було вирішено питання, так я повинен щиру подяку викласти Валентина Миколаївна Кобзар,
представнику партії «Батьківщина» Кобзар Валентини Миколаївни, яка співчутливо віднеслась до цього і допомогла і викарбувати слова на цьому пам'ятнику. І я звертаюсь до керівництва Олександрівської районної державної адміністрації, щоб вони підготовили місце, яке ми вибрали разом з представником райдержадміністрації Семеновим та головою Михайлівської сільської ради на станції Цибулево. І цей пам'ятник буде готовий і буде привезений туди, на станцію, і буде встановлений на День залізничника в цьому році, оскільки на ньому надпис такий. У січні 44-го року залізничники під ворожим обстрілом доставляли військові вантажі до станції Цибулево. А населення навколишніх сіл від села до села переносили по бездоріжжі боєприпаси для наступу Другого українського фронту в напрямі Вербівка-Телепіно, що забезпечило оточення та знищення Корсунь-Шевченківського угрупування фашистських військ. Земний вам уклін та щира подяка. Знак встановлено ветеранами 6-ї Орловської стрілецької дивізії з нагоди 55-ї річниці Дня Перемоги. Ви знаєте, що я вам скажу, Олександре Яковичу? Якби на нашій землі не було таких ентузіастів, таких подвижників, то, мабуть, і життя не продовжувалося. Я хочу побажати вам міцного здоров'я, витримки в своєму прекрасному, потрібному і дуже корисному такому починанні. Дякую. Справді, якби в нашому житті не було таких людей, як Олександр Якович Мірошниченко, певно, світ був би не таким світлим і чистим. Звичайно, той, хто навіть не уявляє, що це за така страшна річ війна, вчинки колишнього фронтовика можуть здатися трохи дивними. Дивак, та й годі. Але скільки благородства, скільки вірності і відданості в одному лише бажанні увіковічнити пам'ять про ті страшні часи, що принесли його поколінню стільки горя і страждань. Пригадуються рядки з вірша моєї молодості. Куда б не йшов, не їхав ти, но здесь остановив. Могилі этой дорогой всім серцем охрани. Щоб зрозуміти вчинки ветерана війни Олександра Яковича Мірошниченка, певно слід прожити його життя, життя його покоління. Але саме для того, щоб ми і прийдешні покоління не знали страхів війни, і зводить гранітні обелиски Олександр Якович Мірошниченко. Низький уклін вам, Олександре Яковичу, за ваші прекрасні порівняння, за велич вашої душі, за пам'ять серця.